Росія і далі стягує війська до українського кордону. Пояснювати причини українським дипломатам Москва відмовляється. Лише прес-секретар Путіна Пісков журналістам заявив, ніхто не збирається рухатися до війни та взагалі ніхто не сприймає можливості такої війни. Утім, Захід активно засуджує нарощування військового контингенту. Це зробили ОБСЄ та США, а завтра у Брюсселі має відбутися позачергове засідання комісії «Україна-НАТО». Туди терміново вилетів міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Це Краснодарський край Росії. У бік українського кордону суне нескінченна колона військової техніки. Що назріває у нас в країні, непонятно. Що опять буде війна? Те саме у Воронезькій області та у Криму. Російський інтернет переповнений такими кадрами. Смотрите, що твориться. Танки стоять. От палатка воєнна. Журналісти британського телеканалу Sky News побували в одному з російських польових таборів. Це 2,5 кілометри військової техніки та наметів із солдатами. Через ці маневри у Росії навіть зривається посівна. Замість того, щоб доправляти на поля трактори, усі вантажні потяги везуть танки, важку артилерію, панцерники, затинтовані КАМАЗи видно і на супутникових знімках. Росія зосередила на своїх західних рубежах більше війська, ніж будь-коли від початку воєнних дій 2014 року. Кремль каже, це перевірка боєготовності. Україна знову превращається в потенціально дуже нестабільний регіон. І, звісно, будь-яка країна, яка має у своїх границях нестабільний регіон, с опасной, взрывоопасный регион. Конечно, страна принимает необходимые меры для обеспечения собственной безопасности. Військові ж експерти в Україні переконані, танки та вояків стягують, щоб натиснути на Україну та на Захід. А ще для підвищення рейтингу. На носу у росіян вибори в Госдуму. І Путін намагається встановити свій рейтинг. Вот такими, скажем, такой победоносной, молниеносной войнушкой он этого может достичь. На офіційний запит українського МЗС про причини стягування війська Москва не відповідає. Росія має припинити загострювати безпекову ситуацію, відвести війська від кордону з Україною, також підтвердити відданість режиму припинення вогню. І також припинити масовану кампанію дезінформації. Осуд і занепокоєння діями Росії висловили держави ОБСЄ. Росіянам запропонували пояснити свої дії. Однак ті від участі у зустрічі відмовилися. На підтримку суверенітету і територіальної цілісності України виступили США, Канада, країни ЄС, Грузія, Туреччина. Євроспілка закликає Росію утриматися від подальшої ескалації. Сполучені Штати заявили, посилення агресії чи необдумані дії матимуть для Росії і ціну, і наслідки. Президент Байден чітко про це говорив. Якщо Росія діятиме необдумано або агресивно, вона заплатить, будуть наслідки. Для обговорення дій Росії держсекретар США Ентоні Блінкен вирушає до Брюсселя. Завтра там відбудеться екстрене засідання комісії «Україна-НАТО». Майя Підгородецька, Володимир Чекурда, програма «Вікна», СТБ.